зброя зі скандалом проти маски в автобусі, як у запорізькому транспорті зіткнулися через масковий режим. Двічі у фекальному потопі, як столичну квартиру повінця залило лайном, бо горішні труби котячим піском та папером забилися. Що то було Яблунівське НЛО? Чим у селі на Київщині так помазано, що дослідники аномальних явищ там відеостеження встановили? Підсумки п'ятниці від вікон. Вітаю вас. Спалах у шести хасидів, які приїхали до Умані на святкування юдейського Нового року, підтверджено коронавірус. Про це повідомив мер міста Олександр Цебрій. Коло контактних осіб досить велике. Їх нині обстежують. Нагадаю, кожен хасид після приїзду до Умані має здати тест на коронавірус. Мер каже, з цим зараз жодних проблем. Разом з тим відомо, що лікарня, яка виділена під перебування пацієнтів з ковідом, має лише 14 оснащених для того місць, у той час як пацієнтів там уже 18. Нагадаю, щороку на юдейське свято Рош Гашана до Умані приїздять сотні тисяч хасидів. Цьогоріч на святкування, яке припадає на 18-20 вересня, через пандемію коронавірусу в'їзд паломників обмежили. А минулого тижня в силу ще й вступила заборона на в'їзд до України іноземців. Однак кількадесят хасидів таки встигли потрапити в Умань. Під час приїзду тоді не обійшлося без сутичок із місцевими. Із револьвером проти маски у Запоріжжі пасажир, якого попросили її надіти, дістав зброю і почав погрожувати людям. Та поряд їхав офіцер поліції, який і кинувся на озброєного. Нині цей озброєний чоловік за ґратами. Та водії громадського транспорту розповіли нашому Андрію Почтєву, люди через маски чи не щодня просто скаженіють. На зустрічі з вікнами 32-річний майор Денис Кроневич приходить у цивільному. Не в поліцейській формі він був і того ранку, коли дорогою на роботу роззброїв пасажира автобуса. У мене особистого свого транспорту немає. Користуюся послугами муніципального транспорту. Денис розповідає, почалося все з того, що у заповнений автобус вліз молодик і на прохання водія надягти захисну маску. Відповів брудною лайкою. Офіцер зробив зауваження, мовляв, навколо діти та жінки. Натомість агресивний пасажир вихопив пістолет. Адреналін, скажімо так, ударив в голову. Ну, я кинувся в його сторону, однією рукою взявся за його руку з пістолетом і прибрав її в бік стінки автобуса, заблокував її. Автобус зупинився, майже всі пасажири чкурнули на вулицю, а пані Тетяна кинулася на допомогу офіцерові. І коли він достав вже пістолет, щось треба робити. А робити прийшлось те, що просто зупинити руку цього чоловіка. Зізнається, було трохи лячно, втім сил додавала думка, що в салоні ще лишалися люди, які можуть постраждати. Я не могла залишити це так. Удвох вони витягли озброєного чоловіка на двір, де майор викликав своїх колег. Перехожі навіть зафільмували, закутував кайданки нападника в оточенні правоохоронців. О, оружие, ти що? Вхід без маски заборонено. Хто на це дивиться? Водій муніципального буса пан Віталій при кермі вже 35 років. Але стільки агресії від пасажирів, як зараз, зізнається, не бачив ніколи. І проклинають, і що завгодно. І хам, і грубіян, і ще краще слова. Та чоловік непохитний, бо якщо ревізори раптом вгледять у салоні пасажирів без масок, водієві загрожуватиме чималий штраф. Я не збираюся працювати не місяць. А тоді прийти додому і сказати дружині чи онучці: онуця, а дід нічого не приніс, бо на заплатить штраф. Від агресивних пасажирів, які показово не хочуть надягати обов'язкові нині у транспорті маски, водії відбиваються хто як може, каже інший кермувальник пан Анатолій. Заходить, кажу, маску одіньте. Він біжить до мене. Чого ти мій маску заставляє, починає бити, прийшлось витаскувати його. З автобуса вивезти. Поліцейський Денис зізнається, йти ось так голіруч на озброєного чоловіка йому довелося уперше. Утім, він зважився на це, попри те, що вдома на нього чекають дружина та двоє маленьких діток. Навіщо тоді йти в поліцію, якщо не робити таких вчинків? У поліції розповіли, що до 40-річного озброєного хулігана, який вже мав проблеми із законом через наркотики, відкрили карне провадження. За витівку із револьвером Флобера та напад на правоохоронця йому загрожує до 7 років за ґратами. Суд обрав
обрав запобіжний захід, узяв порушника під варту без права внесення застави. Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. А коронацифри по країні все ростуть. Минулої доби безпрецедентні. 2723 нових випадки ковіду. Найбільше хворих понад 300 додалося на Харківщині та у Києві. Серед лідерів також Одещина, де за добу рекордні 225 випадків. Столиця, попри стрімкий приріст, поки в жовтій карантинній зоні. Та, за словами мера Кличка, вже дві школи повністю перейшли на дистанційне навчання, похворіли вчителі. Не ходитимуть на уроки і ще 20 класів з 11 шкіл Києва. Там хворіють учні. На карантині і 4 дитячі садки. І запорізькі школи зачиняють одну за одною. Від сьогодні уже повністю не працюють 5. У 78-й школі, де навчається майже пів тисячі дітей, захворіла літня філологиня. Вчительці стало зле ще до початку заняттів. Вона звернулася по медичну допомогу, але до цього контактувала майже з усім педколективом. Вже підтверджено коронавірусну інфекцію. Цей співробітник закладу освіти школи не відвідав з 31 серпня, він знаходиться на лікарняному. Але департамент освіти задля попередження поширення школу відправив на дистанційну форму роботи. Хворого також виявили в інтернаті для дітей з вадами зору. Там заслаб один із співробітників, але заклад і далі працює. А от дитячий садок, де теж є інфікований педагог, весь зачинили на двотижневий карантин. Пірамідний скандал на всю країну. Сьогодні засновнику B2B Джеверлі Миколі Гонті обрали запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Про це «Вікнам» розповіли в Печерському суді столиці. Кілька днів тому в СБУ повідомили – заблокували діяльність цієї фінансової піраміди. Організаторів підозрюють у шахрайстві і відмиванні грошей, а мова про 600 тисяч ошуканих українців. Та сам засновник каже, магазини працюють. І буквально вчора організував навіть свято до дня народження компанії. Анастасія Чкалова, більше. Ювелірна компанія B2B святкує 2 роки. Центральна площа міста Ладижинщини, Вінниччині. Тут свято із розмахом. Людям роздають морозиво та кульки, розважають трансформери і діджеї. Не до музики ось цим пані. Вони чекають на Миколу Гонту, головного ідейника «Життя в достатку». Пані Ганна в розпачі. Вона пенсіонерка, має інвалідність та грошей на лікування не лишилося. Усе віддала у B2B. 10 тисяч вклала, тисячу получила. Що, все? Мені треба операцію на серці робити. І я вклала ці гроші, думаю, трошки, як то каже, зароблю, розумієте? А вийшло що? Що я віддала ту копійку, що я складала з цієї пенсії, останнє віддала. Її подруга-пенсіонерка теж інвестувала, бо сусіди порадили. Розповідали про шалений прибуток і щотижневі надходження на картку. Вложи гроші. Дзвонила до мене 300 разів. Та теща отримала, а я балалайку. То, що вона смерть тримала, то віддала. Більше 200 тисяч. Тому, друзі, сипуйте разом з нами. Якщо коротко вам пояснити, що таке B2B Джуверлі, подивіться на цю таблицю. Тут ви можете бути і золотим наставником, і провідним майстром плюс. Залежно від того, скільки грошей залишите в магазині мережі. За кожну куплену прикрасу вам обіцяють повернути гроші на картку та ще й доплатити. До слова, коштує тут срібло і золото значно дорожче, ніж в інших ювелірних крамницях. Ось хрестик за 100 тисяч і срібна каблучка за 18 тисяч гривень. Як доказ, що вам і прикраса залишиться, і гроші повернуться, відгуки вдячних клієнтів. Я отримую щотижня по 104 гривні. Але і це не все. Найбільший відсоток і надприбуток обіцяють, якщо ви купите ось такі подарункові сертифікати. Ціна від 1000 гривень і до 1 мільйона. Уявіть, вам пропонують 400% річних від його вартості. Усі, хто їх придбав, у мережі називають вкладниками і партнерами. Та по суті вони – власники шматка паперу, пояснюють юристи. В тому та ситуація, що ти не розумієш, кому ти віддав кошти. Тобто видається сертифікат, і таких сертифікатів можна надрукувати при вмінні працювати.
працювати з фотошопом, ну там сотні, тисячі. Юрист Євген і сам тепер власник сертифіката B2B на 1000 гривень. Купив його, щоб переконатися, що жодних документів, які б гарантували виплати, дають лише красивий пакет і інструкцію, як жити в достатку. По суті, це обман людей і заволодіння їхніми коштами. Тим часом на святі достатку в Ладижині зібралась іще одна група вкладниць і партнерок. І дочка, і зять, і син, і цей, ну, ми всі сім'єю, і внучка, то ми вкладали всі сім'єю. Вони з захватом розповідають про те, скільки грошей заробили на B2B і радіють, що були у фінансовому ланцюжку першими. Тут ще можна було створити свою команду, отримати реферальні. Тобто це вийшло вже не тільки прибуль від того, що ти вложив, але й прибуль від того, що вже вложили ті люди, яким ти просто розказав цю інформацію. Та з березня грошей вже ніхто не отримує. У B2B це виправдовують карантином, а сам Микола Гонта вже після повідомлення про підозру записує навіть відеозвернення, обіцяє іти до суду через знак ЛЕБ-ЗМІ. Ну, наша ціль – обезпечить життя українців достатки. Благодарю вас, що остаєтесь місті з проєктом. Та вікнам у Печерському районному суді повідомляють, Миколу Гонту взято під арешт. Триває слідство, але у магазинах і сьогодні шукають нових інвесторів. Чи є ще сертифікати в продажу на золото, на срібло? Так. Нині чи є по кешбеку виплати? Так. Зараз. Тобто люди отримують? Кожного тижня чи місяця, чи як? Змінюється якась інтерпретація цих всіх обставин, реєструються нові товариства з обмеженою відповідальністю. На сьогоднішній день я точно знаю, що є політична партія. Про фінансові піраміди знають і в Ладижині, але людям хотілося вірити в легкий прибуток. Дочка в мене в Києві, жена, мама, це МММ, всі говорили МММ, і я знала, що це таке. Взяли 5000, занесла. Уже не було виплати, ніхто не підказав. Свій сертифікат Валентина Семенівна не отримала. Отримавши обіцяного прибутку, вирішила хоча б отоварити. Купила срібні сережки за ціною золотих. За 5000 – 5 гривень. Я буду казати, що це біле золото, а не срібло. Але це срібло. Анастасія Ячкалова, Людмила Цимбалюк, Юрій Зозуля. Програма «Вікна» СТБ. Наркоторговець із пістолетом Януковича. У Києві на продажу наркотиків затримали поліцейського. Спецпризначенці ДБР спіймали чоловіка на гарячому, коли той саме отримував гроші за чергову партію отрути. Продавцем виявився слідчий одного з райвідділків поліції. Обшуки провели у його службовому кабінеті і авто, а в помешканні знайшли пакети із забороненими речовинами. Також вилучили 1500 набоїв і зброю. Та остання знахідка вразила навіть бувалих спецпризначенців. Серед арсеналу наркоторговця в погонах знайшли нагородний пістолет Віктора Януковича. З іменним гравіруванням його видав Януковичу тодішній міністр оборони Олександр Кузьмук. Звідки у поліцейського наркотики та як до нього потрапив пістолет президента-втікача встановлюють слідчі. Опозиційна білоруська кандидатка Тихановська заявила, точка неповернення пройдена і закликала ООН відрядити до країни міжнародну спостережну місію. А тим часом Євросоюз, схоже, не включатиме президента Білорусі до санкційного списку, як погрожував. Сенсаційну інформацію публікувала німецька газета Die Welt. Мовляв, офіційний Берлін прагне зберегти комунікацію з Лукашенком. Позицію Німеччини не додавати президента Білорусі у санкційний список осіб, причетних до фальсифікації результатів виборів і репресій проти мирних мітингарів, також підтримують Франція і Італія. Але при цьому в ЄС не визнають і результатів президентського голосування у Білорусі. Нагадаю, в Польщі та країнах Балтії не стали чекати європейських санкцій і вже оголосили Лукашенка персоною нон-грата. Тим часом білоруси щодня виходять на мирні акції протесту. Сьогодні силовики просто у навчальних закладах затримували студентів, які беруть участь у протестах. У Мінському лінгвістичному університеті затримали 5 юнаків і силоміць виволокли з будівлі. Сьогодні українські депутати підтримали білоруських мітингарів флешмобом. Ось як це було. Живе Білорусь! Живе Білорусь!
До акції залучились усі фракції, крім ОПЗЖ. «Слуги народу», «Європейська солідарність», «Голос» і «Батьківщина» принесли біло-червоні стяги. У своїх промовах наголосили на необхідності дотримання прав людини та засудили насилля проти мирних акцій в Білорусі. А ще провели паралелі з тамтешніми протестами та помаранчевою революцією в Україні. У 2004 році Верховний суд спромігся в Україні визнати, що фальсифікації були. І ми тоді пішли на перевибори. І для нас воно пройшло все мирно, зрозуміло, тому що це право народу йти на вибори і обирати, і бути обраним. Це перше. Якщо влада Білорусі так не боїться, переконана в своїй перемозі, будь ласка, йдіть на перевибори, але зупиніть насильство, допустіть опозиційних кандидатів, допустіть міжнародних спостерігачів. В чому ж тоді проблема? Справді, яка різниця, який асфальт лежить, якщо вас б'ють кийками ОМОН. Живе Білорусь! Натомість представники ОПЗЖ із червоно-зеленими стягами демонстрували підтримку Олександрові Лукашенку. Зрештою, спікер Разумков закликав усіх депутатів сховати будь-які неукраїнські прапори і порадив, якщо є бажання, викладати в сесійній залі стяги, та нехай вони будуть синьо-жовтими. Битва за білоруських фахівців. Україна, Польща, Німеччина та США на випередки переманюють айтівців. Знаменита онлайн-гра «Танки» білоруська. У Мінську базуються компанії, які обслуговують світових айті-гігантів. Але тепер усі вони мають проблеми з роботою, адже через протести влада регулярно вимикає інтернет. Як українські компанії припрошували білоруських фахівців? Борис Сачалко знає. Сергій – айтівець із Мінська. У Києві вже п'ятий день. І ще не вивчив, але вже зрозумів. Мені Київ подобається. Брав участь у білоруських мітингах. Каже, в Україні тепер постійні перебої з інтернетом. І працювати неможливо. В Білорусі не дають працювати і жити. Мої всі проєкти і клієнти хостяться не в цьому регіоні. І мені потрібен доступ в інтернет. Якось на одному із сайтів Сергій побачив оголошення. Білоруських колег готові прихистити київські. Стіл і стілець в офісі, а ще безлімітний інтернет безкоштовно. Щоб Сергій зміг перетнути кордон у часи коронавірусної кризи, йому навіть надіслали запрошення на роботу від імені української компанії. Мені друг позвонив, сказав, і він мені говорить, перекинь, ти попадеш в пробку. Я говорю, я не вірю, Київ – це не мегаполіс. Ну, приїхав і дійсно удивився, что попал в пробку. Такое влияние Запада или Америки, потому что тайтлы, названия, бренды. Я сама родом из Донецка. Длительное время жила в Крыму. И поэтому в какой-то момент мы сели и после нескольких там бессонных ночей, просмотра новостей, подумали о том, какая нам бы помощь потребовалась в такой ситуации. Олена – керівниця фірми, в якій тепер працює Сергій. Вона першою почала запрошувати білоруських айтівців в Україну. Перша компанія вже приїжджала, хлопці приїжджали на тестовий період. Вони подивилися, спробували, їм тут сподобалося. Вони сиділи, їх було 15 чоловік у нас в офісі. В суботу вони улетіли обратно. Ми зараз з ними підготовлюємо юридичну частину для легалізації бізнесу тут. Допомагають юридично і в Європейській асоціації програмної інженерії. Кажуть, серед охочих переїхати є навіть великі корпорації на тисячі людей. І всі вони звикли працювати за дещо іншими правилами. Весь IT-ринок працює за схемою ФОПів, і тому білорусам треба розуміння, як вони зможуть працювати тут, що їм треба з паперами зробити, як їм оформити людей. Всіх хочуть переїхати легально. Саме тому за білоруських фахівців узялося Українське міністерство цифрової трансформації. Віднині в його очільника новий радник – білорус Денис Олейніков. Він один із тих, хто створював у Мінську на замовленні Лукашенка відомий парк високих технологій зі спеціальним податково-правовим режимом для IT-компаній. Серед учасників парку – всесвітні Wargame, розробники культових World of Tanks. У просторіччі цю онлайн-гру називають «Танчики». По 2019 року в рості ВВП IT-хаб, парк високих технологій, принес такий же прирост, як і вся промисловість Республіки Білорусь. IT-кластер приносить в країну валюти більше, ніж ми тратимо на обслуговування внутрішнього долгу. Щось схоже хочуть створити і в Україні. Плани амбітні. IT-сектор може давати в бюджет держави 40 мільярдів доларів щороку. Щоб ці цифри реалізувати, нині в міністерстві розробляють низку законопроєктів. Ми хочемо, щоб наші спеціалісти, там, компанії, вони сплачували менше податків, створювали більше місць. Також ми хочемо створити
скажімо так, одне з найкращих законодавств з точки зору трудових відносин. Також ми хочемо покращити імміграційні процеси. Білорусам же Мінцифра хоче спростити переїзд в Україну. Планує запустити веб-ресурс, де сусіди зможуть отримати всю інформацію про переїзд. За білоруських фахівців нині з Україною конкурують Польща, Німеччина та США. Втім, до України їхати комфортно, каже Сергій. Як географічно, так і культурно. А ви український вже немножко розумієте, чи ще рано? Несложний. Несложний, так? Да? Похоже на білоруський? Не знаю білоруського. А, ви не знаєте білоруського? Ага. Ну от, наприклад, я зараз говорю українською, ви розумієте? Все окей. Все, так, ну так. Борис Сичалко, Юрій Грідовкін та Владислав Костюков. Програма «Вікна» СТБ. Можливо, ви не в курсі, але найпривабливіше місце для НЛО – це село Яблунівка на Київщині. Так вважають столичні дослідники з Центру аномальних явищ. Уперше їх там зафіксували ще наприкінці 80-х. Про летючі тарілки повідомляли самі селяни. І от нині нова хвиля. Тож уфологи встановили у Яблунівці моніторинг для фіксації НЛО. І він уже встиг дещо зафіксувати, каже Артем Сорокін. Селище Яблунівка не відрізняється, здавалося б, від десятків або сотень інших селищ Київщини. Якщо вірити Вікіпедії, то з туристичних принад тут є лише церква, річка, знак на в'їзді в село та сільська рада. Але нещодавно саме Яблунівка потрапила на шпальти не лише місцевих, а й навіть всеукраїнських видань. Бо вчені, дослідники аномальних явищ, назвали Яблунівку найпривабливішим місцем для НЛО. Уперше НЛО в Яблунівці помітили 6 листопада 89-го року. Саме тоді, кажуть дослідники, був перший сплеск аномалій. Минуло два десятки років, і вчені відновили спостереження над селищем, бо дехто з місцевих знову почав заявляти про надприродні речі у Яблунівці. Чим взагалі живе село, розкажіть, Яблунівка? Чим люди займаються? Ви чим займаєтесь? Я п'ю. Цей чоловік представився Сашкою. Він перший, хто нам трапився у Яблунівці під час пошуку контактерів із неземними цивілізаціями. За покликанням Сашка почувається охоронцем, але бідкається не беруть. Йому за шкірку взяти прибитим чи шажить. Ну, отак чисто цю я не можу. Ну, це чим заробляєте? Оце бабка, дасть мені трояшку. Ну, це і вип'ю. Сашка каже, НЛО в Яблунівці, звичайно, бачив. Пригадує, на що це було схоже. На тарілку. Це правда. На тарілку. Більш цілісну картину зустрічі з НЛО відтворюють відвідувачі літнього майданчика біля центрального магазину. Може, хтось випивши і побачив НЛО, а так ні. Так що, стільки випивших? В цьому селі, так. Це ж Яблунівка. Усі столики зайняті, попри розпал робочого дня та спеку. Коли ви востаннє таке бачили? А я скажу, вчора вечором. І за кожним столиком по контактеру. Коли ви бачили? Ввечері, зранку? Ночі. 12 часов ночі, коли сіно крав. Коли крали сіно? Ну так, да, в полі. Ага. І що? Ну що, нічого. Нормально украв сіно, побачив круг. І що круг робив? Нічого, просто піднявся, полетів. Причина візитів паранормальних гостей до Яблунівки, запевняє Андрій, – розломи. А коли я не зрозумів, про що мова, дорікнув мені освітою. Слушай, яке в тебе образування взагалі? Вище. Вище яке? Університетське. Яке? Журналістське. Ага. У нас тут ідуть розломи, що плити зміщаються. І до нас тут постійно. Вони злазяться всі. Налагодити діалог із тими, хто прилітає у Яблунівку, намагалася подруга Андрія – Ольга. Вечорами вона виходить дивитися на зорі. Літальний об'єкт, каже, зупинився неподалік веранди. Спершу Ольга світила в аномалію ліхтариком, а потім заговорила з нею. Я їм казала, привіт, інопланетяне, мовчук. Неподалік Ольги НЛО зупиняється вже втретє. І щоразу вони різні. Як тебе об'яснити? От круг, ну, типу, як тарілка. Тепер квадрат ішов. От це світяться огні, що вони їх фоткають. Ти поняв? Вони в кінці місяця прилітають.
і десь з полдесятого до пол одинадцятого. Ну, тобто сьогодні ми не побачимо його? Ні, я говорю, в кінці місяця. Тим більше жара. Ми вирішили не обмежуватись очевидцями з-під магазину та попитали на подвір'ях. Катерина каже, до аномального звикнути ніяк не може. НЛО боялася 20 років тому, лякається, як бачить біля свого городу, і нині. Понімаєте, воно відвертається якось так око, так боком вітається. Ми що воно летить на мене? Один раз, другий раз. Я тікала. Є й такі, кого паранормальні гості не лякають. Навпаки, деякі селяни навмисно збираються на місцях найчастіших візитів прибульців. Зібралося все село, наче на праздник. На НЛО. Так, а воно ж улетіло. Ну то що воно влетіло? Воно ж прилітало. А в надії, що воно ще раз проведе? Да, да. Центр вивчення аномалій тут у Яблунівці встановив цілий моніторинговий комплекс. Це камера, яка 24/7 пише, що відбувається навколо. Де знаходиться моніторинговий комплекс, нам місце знаходження не розкривають, але відомо, що за останні півроку він вже встиг зафіксувати нові аномальні явища. За день роботи у Яблунівці ми зустріли й тих, хто ніколи не бачив нічого надприродного. Не бачив я. Не слышав, не видів. Ніхто нічого не бачив паранормального. Ні. Це люди, які здебільшого або поспішали на роботу, або вже працювали, або, як пані Галина, весь день поралися на городі. І стежити за тим, що у небі літає, каже, в неї просто немає часу. Не сильно ми там лікаємося цим. Ось он нагнувся і стоїш раку. Таке время зараз настало, що саме убрати, щоб на зиму було що кушати. Артем Сорокін, Максим Костенко, програма «Вікна», СТБ. Вікна повертаються. Зараз будуть разючі кадри, але не жорстокі, а фекальні. Поки родина відпочивала на дачі, в її київській квартирі 3 дні бив фонтан із нечистот, бо труби забились, коли сусіди зверху регулярно скидали в унітаз засоби гігієни та котячий пісок. Усе хлинуло через унітаз і ванну на першому поверсі. Наслідки непоправні. Та й поправляти ніхто не збирається. З подробицями Аліна Матвійчук. Це унітаз. Плаває. Фекалії плавають. А ну просто біла фонтаном, а тут було так нарощено, і тут такий букет, так сказати, із всього. Таку картину у темних тонах Тетяна разом із чоловіком та двома маленькими дітьми побачили тиждень тому, щойно відчинили двері своєї квартири. Це кухня. Це кімната. Все плаває. Фекалії під ногами, хробаки у дивані, а на стінах і на стелі поверх грибка повсідалися мухи. Аромат краще не описувати. Були просто в повному ужасі. Я думала, що це кошмарний сон. І я зараз відкрию очі, і все зміниться. Коли ти розумієш, що весь стояк какав тобі в квартиру 3 суток, поселились от животні. Боже, а коли ми виносили ковер, який тут лежав, там він просто був уже в опарышах весь. В дивані були черви, мурашки. От це все кишило. Про те, як вирував фонтан у туалеті, красномовно розповідають бризки на дверях. Але квартиру після того трохи прибрали. Допомогли волонтери та не встигли винести зіпсоване. Викинули все. Подушки, одеяла, речі. Як прорвало знову. Ми прийшли з мужем 31 числа, а з туалету б'є фонтан. Я в ужасі набираю сантех. Я не повірила. Ми тут вичерпали вже, а тут ще більше. Це як із фільму ужаса. Прибрали знову. У цій квартирі сім'я прожила 1/4 століття. Нині ж мешкають у свекрухи на іншому боці Києва. Сюди приїжджають Матвія до школи відвести. Так. Потом вот так. Чтобы дома не воняло. Жек сказал, они не виноваты, что это виноваты жильцы этого подъезда. Кошачий туалет, кошачий песок, он со временем там трамбовался, он забило и пошло наверх. Сливают тряпки, все что угодно, потому что я видела и наблюдала это все в собственной квартире. Утім, над ними 9 поверхів. Родина навіть гадки не має, як виявити квартиру, що забиває каналізацію. Як діяти в таких ситуаціях, пояснює адвокат Юрій Білоус. Перше – викликати аварійну водоканалу, далі – сповістити управителя. Акт заліття квартири – обов'язково, фото, відео – обов'язково, свідчення в акті – обов'язково, щоб потім
ну, можно было доказать, что вот что конкретно произошло, когда, какой ущерб нанесен, в каком объеме. Это все позволит эффективно защитить свои права. Також, щоб оцінити збитки, слід зробити експертизу. І далі з усіма документами звертатися з претензією про відшкодування до керівної компанії або ж у суд. Правник каже, таких успішних прикладів вистачає. Лише треба, аби постраждалі не зволікали та не пускали справу самоплином. Тетяна на фото та відео усе зафіксувала. Нині чекає на акт про потоп від комісії керівної компанії, що вже провела перевірку. І не занепадає духом. Дай Бог, то как бы всім здоров'я, то все это. І люди, пожалуйста, не перестаньте, кидайте этот песок в туалет. Аліна Матвійчук, Олександр Чесноков, програма «Вікна», СТБ. Дизель-шоу повертається після піврічної карантинної перерви. Коміки виходять на велику сцену. Це не лише відкриття нового сезону, а й п'ятирічний ювілей. Цього тижня концерти у Києві у Палаці «Україна». На одному вже побували наші журналісти. Як би мені хотілося в ресторані, просто так без маски посидіти. У Палаці «Україна» завершуються останні приготування перед концертом. Актори дизель-шоу збираються сміхом зміцнювати імунітет українців. Виходимо на сцену і так думаємо, а можна? А ніхто не прибіжить і скаже, стоп, стоп, виключайте все, виключайте світло, камери, нічого не буде. В арсеналі коміків понад 30 підготованих за час карантину номерів. Там і про коронавірус, і про політику. Ми не можемо обійти тему карантину, ми не можемо обійти тему місцевих виборів і того, хто йде на ці вибори. Ми не можемо пройти повз вибори київського мера. Буде дуже гостро. В обход запрета. Ми дизель-шоу відкриваємо. Цей сезон для дизелів ювілейний. Їм виповнюється 5 років. І з такої нагоди білорусь Євген Сморигін уперше грає головну роль у номері повністю українською. Я Сергій Круглік. Вітаю. Ні, не Віталік, Серега. Доброго дня, Сергій. О, это я понял. Привітати дизель-шоу приходять і зірки Ніна і Тоня Матвієнко, Олег Винник, Вєрка Сердючка та Ольга Полякова. От видиш, у Полякова реально ноги от ушей. Реально от твоїх віка ушей. Зіркові гості підігрують навіть у номерах. Василь Вірастюк одразу в чотирьох. Що? Чого ти голубиш? Вітаю дизель-шоу, дуже бажаю гарного гумору, багато глядачів. Хай коронавірус піде, а гумор в нашу країну прийде. Ура! Я б їм побажала триматися отакого дійсно сучасного такого гумору, бути разом з народом. На 5 концертах у столиці дизелі очікують зо 10 тисяч своїх прихильників. Два останні заплановані на вихідні. Посміятися досхочу зможуть і телеглядачі. Під час виступів дизелі відзнімуть 7 телеверсій шоу. Прем'єрні випуски щоп'ятниці протягом всієї осені виходитимуть на телеканалі ICTV. Ірина Заславець, Наталія Кулик, Володимир Коваленко, програма «Вікна», СТБ. Про вогонь. Харківщина третю добу бореться з пожежами. На сьогодні відкритих осередків вже немає, але пів тисячі людей – це і лісівники, і рятувальники – нині гасять окремі ділянки тлення. Досі залучали 2 пожежні літаки та гвинтокрил. Загалом вигоріло пів тисячі гектарів лісу. Збитки оцінюють у понад 600 мільйонів гривень. У селі Гороб'ївка геть вигоріла більшість хат. Лісову пожежу визнали надзвичайною ситуацією регіонального рівня і чекають на гроші з держбюджету. Основною причиною займання рятувальники вважають підпал. Тліє і на Луганщині. Там напередодні лісові пожежі охопили більше тисячі гектарів, та нині тліє лише лісова підстилка та рештки деревини. Рятувальникам активно допомагають військові. Ми вже повідомляли про загибель одного вояка і є поранені. 2 опечених бійців ЗСУ доправили до Дніпра. Вони зараз в опіковому відділенні місцевої лікарні. 25-річний Владислав в реанімації у вкрай тяжкому стані. Хлопець має
Глибокі опіки голови, шиї та дихальних шляхів. У нього уражено 50% тіла. Він при свідомості, на кадрах, що їх зафільмували медики. Владислав увесь у бинтах, навіть зміг помахати рукою на камеру. Його прооперували і лікують антибіотиками, аби не допустити інфекцій. Уже проведена операція ранньої некректомії і ксенодермопластика. Для того, чтобы раны не углублялись, не инфицировались и, конечно же, по возможности быстрее заживали. Другий постраждалий, 26-річний Олександр, зазнав легших ушкоджень. У бійця поверхневі опіки 10% тіла. Його стан стабільний. Коротка фронтова хроніка. Від початку доби обстрілів на лінії зіткнення не зафіксовано. Щоп'ятниці ми згадуємо наших захисників, які віддали за Україну найдорожче – своє життя. За тиждень маємо одну втрату. Під час ліквідації пожежі на Луганщині загинув десантник Артем Бондаренко. Він рятував від вогню військове майно, та на нього обвалився бліндаж. Країна має знати своїх героїв на імена. Перемог нам і миру в усьому. Бережіть себе.